Олена Захарченко, Сім воріт, частина перша парад героїв, лікар, людина, риба тарань. Ритмічні наші удари долонями. Для тебе, Сфінксе. Ми співаємо тобі, Сфінксе, ми хвалимо тебе, Сфінксе, з вечора до самого ранку. Тільки не чує Сфінкс нас, бо помер Сфінкс. О Сфінкс помер, величний звір! Сфінкс упав на пагорбах, крила свої склавши, впав Сфінкс. Не ридав ніхто за Сфінксом, бо не було кому за Сфінксом ридати. Пережив Сфінкс свою пам'ять, пережив Сфінкс. І похований був Сфінкс там, де здох, на київських пагорбах спочив Сфінкс, і ми його закопали. Як вийшли ми, лопати свої тримаючи на плечах наших, несучи лопати свої на плечах своїх до автомобіля мого, яким привезли ми Сфінкса, бо здох Сфінкс, старий Сфінкс був, всохся Сфінкс, і як вийшли ми, йдучи сумні до автомобіля мого, то побачив я сім брам, і зрозумів я, що недарма так сталося. Сказав я напарникам своїм, їм обом сказав я Бачите ці брами, бачите їх. І сказали мені напарники, сказали мені вони. Бачимо ми ці брами. Це гаражі. Так відповіли мені напарники мої, бо були мої напарники темного і куцого розуму. Темного і куцого розуму напарники мої були, але інших у мене не було. І сказав я собі, сам собі сказав. Як же таке може бути, що це гаражі? Не може бути такого, що це гаражі, бо не влізе ніяка машина у ці ворота, сказав я сам собі. А навіщо гаражу такі ворота, що в них машина не влазить, сказав я собі. Якщо в гаражі двері є, то в них мусить хтось заїздити, якщо гараж це справді. А перед цими брамами трава росте, велика трава росте, перед цими воротами, і не їздять тут машини. Пройшов я відстань до брам, і став я перед брамами і стояв я. І дивився на брами ті, відчуваючи сум'яття в серці, і сльози в серці моїм були, і нерозуміння в серці моїм було, і злість була в серці. Став я згадувати думки свої старі, і слова свої старі, і віками невживані слова став згадувати я, і ворушив я слова в душі своїй, як похоронні вінки на міському смітнику, ворушив я їх. І дістав я маркер із кишені моєї, і написав я на одній із брам. Із високих небес до глибоких глибин думки послала богиня, з високих небес до темних глибин думки повернула і Нанна, написав я маркером на першій брамі. Покинула небо, покинула землю, в темінь у світ мертвих іде, написав я на брамі. Помилувався я написом на першій брамі, і подумав я, що недовго йому тут бути. Але не став я змінювати нічого в написі своєму, бо були то перші рядки гімну давнього, і знав я, що мусили вони тут бути. Тоді побачив я, що світлим уже небо над нами стало, і що люди пішли на роботи свої, і у маршрутки свої, і у трамваї свої, і йшли вони заклопотані, і ніхто не читав того, що я на брамі написав, і зрадів я. Зрадів я, бо не для них було оте, написане на брамі. Пішов я до напарників своїх і побачив я, що стали блідими їхні лиця, і тремтіли їхні руки, і ноги їхні в колінах тремтіли від страху. І сказали мені вони, напарники мої мені сказали Де ти лазив, сказали вони мені, де тебе носило, сказали вони мені? Ти хочеш, щоб нас люди побачили? Подумав я, що правду кажуть напарники, бо не варто людям бачити їх. Хай люди йдуть у свої маршрутки спокійно і не тремтять, хай ноги їхні, бо починають вони кричати страшно. Страшно кричати починають вони і руками махати, як бачать напарників моїх. І зрозумів я, що винен перед напарниками своїми. Закрив я їх у кузові автомобіля свого, в кузові їх закрив я, де нещодавно лежала мертва плоть Сфінкса, нашого звіра великого, що вночі подох, склавши крила свої на київських пагорбах. Сів я за кермо і завів мотора свого, міцного старого бензинового мотора завів і став їхати. Подумав я, проїхавши відстань, що не можна бути нам на великих вулицях, де ті маршрутки, на які люди поспішали, і трамваї, на які люди йшли, бо занадто багато їх там, маршруток і людей, і почують голоси їхні, і стук сердець їхніх мої напарники, і не зможуть всидіти у своєму автомобілі, і тяжка година настане і мені, і людям, і тим маршруткам, у яких вони їдуть. Повернув я автомобіля свого ліворуч і праворуч, і побачив парк, і проїхав парком між дерев тонких, хворих міських дерев, проїхав парком відстань невеличку я, і повернув знову ліворуч і праворуч, та опинився я перед огорожею і не зміг їхати далі. І злість бухнула мені в голову, чорна злість бухнула, і небо стало страшного червоного кольору, і смерч покотився просторами Африки, і смерч той відчув я. Поїхав я знову дворами, і проїхав відстань, побачив я сім брам, і надпис маркером на першій з них казав мені, що Інанна спускається до підземного царства. І люди йшли повз надпис тої, ніхто не бачив його, ніхто не читав його, бо всі люди були невчені, а я написав шумерським письмом. І повернув я навпаки ліворуч і праворуч повернув я. Їхав я відстань знову керуючи автомобілем. Крутив кермо я і минав я в дворі дитячі гойдалки, схожі на крокодилів, дерев'яні гойдалки з крокодилячими зубами й очима, простенькі гойдалки, пофарбовані в зелене, і знав я, що смерть йде просторами Африки. І напарники мої стогнали в кузові, дихаючи, запахом здохлого сфінкса, птаха нашого великого, якого ми тільки оце поховали в старому урочищі, де мали спочивати такі, як він, старі потвори. Потвори, старі, що на старість впали в маразм і рахували. Скільки їм сардельок принесеш, і скільки в тих сардельках молекул бензолу. І вивернув я з лухого кута і поїхав назад повз гойдалки дитячі у вигляді крокодилів, повз гойдалки поїхав я, і повз деревця під вікнами насаджені, повз майданчики з їхали ми, і проїхали ми відстань, і побачив я закритий ларьочок між машин, яких було багато в цих дворах, і подумав я, що десь уже цей ларьочок бачив я. І думка не встигла полишити мою голову, коли знову я побачив сім брам, напис шумерською грамотою про Інанну, яка спускається до мертвих, для тих, хто розуміє, написаний. Тепер, уже ні ліворуч, ні праворуч, не звертаючи кермо своє, прямо поїхав я, і знов бачив парк і проїхав відстань, і минув той парк і худі хворі дерева минув я минулими своїм автомобілем, де в кузові сиділи мої напарники, і боялися. І недовго ми їхали, недовго ми їхали тепер, і бачив я вулицю. Вулицю побачив я, на яку слід повернути, щоб виїхати з дворів і поїхати далі. Невеликими вулицями, де нема людей багато, щоб запах і тріск суглобів їхніх не почули напарники мої. І мали б ми вже виїхати, зовсім виїхати й поїхати собі, але зупинив я автомобіль свій, натиснувши гальмо педальне своє. Спинив я автомобіль, бо побачив я невеличку будочку, і було на ній написано. Прийом втор сировини було написано на зеленій будці. І побачив я перед будкою три стільці. Три стільці зі смітника стояли перед будкою, три стільці з м'якими сидіннями побачив я. І на двох стільцях, старих потертих стільцях зі смітника, сиділи два бомжі, два брудні бомжі сиділи чекаючи. Впізнав я одного з бомжів, бо знав я його добре, бо не бомж то був, а Бог Енкі. Бо давній Бог Енкі, мудрий і могутній Бог Енкі. Сидів бомжем перед будкою прийом торсировини і тримав картату торбу в руках своїх. Тоді сточив я назад і поїхав задом, знов минувши парк, де хворі дерева жили, і минувши сім брам, знову спинився і побачив, що лице моє стало блідим, і руки тремтять від страху, бо не міг Бог Енкі сидіти тут просто так. Тоді відкрив я двері і покликав дівчину, що йшла собі кудись. Сказав я дівчині. Слухай, сказав я їй. Поможи нам мені вибратися з цього проклятого отрадного, чуєш? Я тебе за це до метро підкину, тільки щоб не по бульвару, бо там пробки, а мені немає часу, сказав я дівчині з очима чорними і високим білим чолом. Та не бійся, сказав я їй, я тебе різать часу не маю, бо на роботу спішу. Вчора в гості заїхав, а вибратися і не можу. Так сказав я дівчині з безсоромними вустами. І засміялася вона покліпала очима блудниці. І сіла вона в мій пиріжок, вигинаючись безсоромно, і сміялася вона дзвінким сміхом, всідаючись. сівшись, сказала вона А я студентка, сказала вона мені, і я в Могилянці вчуся. Я тут теж ночувала в знайомої, подружки моєї. Ага, мовив я дівчині з чорним волоссям, Так куди їхати? Стала вона казати мені, де ліворуч, де праворуч і проїхали ми дві школи, й один стадіон проминули ми. І виїхали на маленьку вулицю, на маленьку вулицю, якою можна пробратися до Метро. І розказала вона мені, як її звати, а звати її було Юлею, і розказала, як звати її подружку, а подружку звати Марина Чех. Проїхали ми відстань, і висадив я її біля Метро. Прощалася зі мною вона і питала мене, як звати, але не сказав я їй, ні як мене звати, ні навіть свого тутешнього імені не сказав їй, бо не треба їй, студентці з такими очима, нічого знати. Напарники мої тремтіли в кузові і мліли в кузові, і шкребли залізо кузова, бо чули людину. І капала слинка в них, і підкапав із них, бо чули вони її голос, аж її смак відчували, але й боялися її, бо вони такі напарники мої в Києві, але інших у мене тут нема. З роботи мені. Марина Чех Студентка. У чужому місці, як у чужому тілі, подумала студентка Марина. Хоча їй хотілося думати не про чуже місто, а про того хлопця, з квартири якого це щойно вибігла, розтріпана і зла. Квартира хлопця хто знаде на якійсь далекій околиці, принаймні Марина, раніше ніколи в цьому районі не бувала. Марина взагалі мало де в Києві бувала. Марина тут живе всього два місяці, і їй тут погано. І просто ж сиділи, подумала ще ну навіть нічого не пили. Тобто пили чай, а він жалівся на свою депресію, цю постійну осінню хандру, що нападає на людей, але він був хлопець нетерплячий, егоїстичний, тому казав депресія. І ще багато чого казав ну як люблять хлопці-дівчатам жалітися. Казав, така запара, і всі мене кинули, жодного друга не лишилося. Я навіть пива не пив уже два місяці, бо тупо нема з ким. Так казав, а вона слухала й кивала головою. Так як дівчата подібні речі слухають. Ясно, що він перебільшував, хотів, щоб їй шкода стало, а вона розуміла, що він хоче і шкодувала, але не настільки щиро, як йому хотілося б. Тут Марина плюнула собі під ноги від злості і підфутболила каштан носком туфельки. Осінь це Київ. Хворі руді каштанові дерева, блискучі лаковані каштани на асфальті. Хочеться назбирати їх собі цілу торбу, тільки що з ними робити вдома. Марина глибоко вдихнула холодне повітря. Дурень. Поїхала до нього, бо конспектів обіцяв цілу купу, бо він уже другий рік у магістратурі в Києво Могилянській академії. Він і те знає, і все знає, і ще в нього з інтернету повно інформації нарито, на флешку скине, сказав Поїхала, а що? Марина просунула руку, протислася пальцями в рукав куртки і обсмикала порвану блузку. Сиділи, чай пили, сиділи, як люди, і тут раптом. В очі їй втупився, як сам не свій зблід змертвів, повітря так вдихає, як тоне. за столу встав, чашка дзенькнула, тенькнула, впала, до Марини ступив, як сновида, як обморочений Марину хап. Вона ще один каштан підфутболила, полетів ой ой як далеко. Подивилася праворуч, ліворуч, і зрозуміла, що пішла не туди і заблукала. Район цей називався Воскресенка. Хрущовки, Хрущовки, дерева, трамвай їде. Квадратний, як коробка, кутастий, скрипить колесами. Ай-яй-яй. Де вони їх такі старі беруть, ті трамваї? Як ті трамваї їздять, не розваляться. Заблудилася. Вони тоді йшли з цим хлопом, він її вів до себе. Трамваїв не було. Вони йшли, були великі супермаркети, вони від маршрутки йшли. Добре, що там у нього хоч не роззувалося. Як тепер вибратися з цієї, як там її? Воскресенки, лівий берег, Київ. Біля ларьочка стояв алкоголік і нюхав пластиковий стаканчик. За ларьочком починалося, чи то трамвайне депо, чи то що таке, трамваї стояли порожні. Такі кутасті, старі, квадратні, фарбовані в жовте і червоне, обмальовані негарними графіті. Депо. Куди ж вони звідси їдуть? Може, до метро? Вибачте, звернулася до бомжа, що рився в смітнику. Ви не скажете? Інанно, перебив її бомж, обернувшись, а ти що тут робиш? Марина подумала нерозбірливе і зле слово. Енкі сказала, бо це був її добрий знайомий, бродячий древній шумерський бог Енкі. Я ж просила сто разів ніякої Інанни на вулиці. Енкі був розумний дід, добрий дід, тільки трохи, ну як то, шумерський бог. Маринаного хлопця він, наприклад, називав гільгамешом спробуй вимови. Артура називав Енкіду. Заскрипіло, загриміло трамвай із депополіс. Ага, сказав Венкі, то це чемна дівчина Марина Чех гуляють Києвом? Чемна дівчина плакала і в неї розмазана помада? І що? Витрись!» Хустинки в нього чистенькі. Він взагалі не бомж, він шумерський бог. Що вчора робила? спитав Венкі, аби що спитати, бо трамвай хитало дуже, і Марина вже сильно поблідла і її захитує в транспорті. Дуже незручно до батьків їздити треба аж 300 з гаком кілометрів маршруткою. Зі Львова ближче було. Але Львів закінчився бакалавром, а магістерський диплом їй потрібен був київський. Так казала. А може, просто через те, що її хлопець пішов сюди, то й вона за ним. Були в Артура, відповіла Марина, аби відповісти. Її вже починало нудити. З ким запитав Венке, аби спитати. З Олегом, і Юля була. Юля? Олег то був її хлопець. Артур Олегів товариш, сусід зі Львова, а Юля маринина однокласниця й одногрупниця, у Львові і тут теж. А що, подумала Марина, згадавши Юлю і уявивши, що б та їй відповіла, якби розказати, як вона оце сьогодні в цього придурка з його чаєм. Юля би сказала, та капець, яка пристрасть, прямо дах зірвало хлопцю. Подумавши, так розсердилася, і нудити перестало від злості. Юля, Юля, бурчав тим часом тимчасоменки. Часто, Юля. Вони пара. Хто? Юля й Артур. Давно? З літа. Ти. Що? Помогла їм. Ну, я подумала так буде всім краще, Олегу. Щоб усі ми разом тепер, щоб я не ходила до Юлі, а він не валандався хто знаде. Він із Артуром дуже прямо дивно, як вони, дружать. Так перепитав Енкі. Побурчав як відміть черевом, посовався на сидінні. Люди дивилися на них студентка магістратури і бомж. Вони ж не знали, що він не бомж. Живуть? Ні, вона у Ворзілі, в гуртожитку. Він на Подолі. Батьки йому купили квартиру. Марина зі своїм хлопцем уже аж два місяці жила від самого 1 вересня, від самого початку життя в Києві. Довго ще спитала про дорогу. Енкі сказав Репів трамвай. Дорога взагалі довга-довга, коли вперше їдеш. Коли Марина вперше їхала від Метро Берестейська трамваєм до їхньої квартири з Олегом, то їй здавалося, проминула цілу вічність брудних дворів, закинутих заводів, будок із гральними автоматами, плакатів, реклами і покривлених тротуарів із калюжами. Тепер нічого звикла щодня, всього якихось 15 хвилин. Метро, сказав Енкі. виходимо. Вони вийшли і спустились по битих, вищерблених сходинках, Штовхаючись у підземному переході між брудних темних стін, слабенького освітлення, запаху могили, продавали яскраві салатові шматяні квіти на могильні вінки, тапки, шкарпетки і журнали? Енкі питала Марина, задивившись на обкладинку журналу і спинившись Слухай, Інанна, вона в Шумерів богиня чого? Казав. «Ну, «Сходу сонця там родючості, слухай, а хіба пристрасть, ну. Плоцьке кохання, воно не те, не її. Ну, якщо за логікою, якщо родючість. А що сталося? Та нічого. Пішли далі метром ще їхати довго, через пів Києва. Ти куди зараз? До нас? спитала Венкі. До річки. «Жетон дати. Венкі постійно купа тих жетонів. У смітті він їх знаходить, чи що. Марина хотіла з ним піти до річки, тобто до Дніпра, розвіятися, погуляти, але ж Олег там чекає і думає щось. Дзвонив, он, вона звук вимкнула. Що би йому збрехати. У вагоні метро стіни рекомендували найкращі курси з вивчення англійської мови, найкращих розробників і розкрутників сайту за один день, а ще сходити до супермаркету Космо і купити шампунь із якоюсь новою формулою всередині. Марина подивилася на стіни, подумала про щось чи то про свою непристойну пригоду, чи то про богиню Інанну. А потім вже не думала, бо полізла через телефон до соціальної мережі і підвисла там, не помічаючи ні грамотних стін, ні мам із малими дітьми на руках, яким треба було поступитися місцем. На зупинці трамвая, як вийти з метро Берестейська, горів синьою зіркою високий офіс Київстару. Встемніло, подумала Марина, і погладила пальцями в кишені блискучий, слизький каштан. Що ж, Олегу збрехати? Хотілося кави. Уявила собі теплу каву в кухлі. До кави уявилася маленька однокімнатна хрущовка, яку знайшов і винайняв для них Олег. А потім і сам Олег чорне стрижене волосся, чорні очі, смаглявий довгий ніс, широкі плечі, худий живіт, червоний плетений светр із ромбами. Можна правду розказати, але, по-перше, він піде і наб'є морду тому хлопу з Воскресенки, і повибиває йому зуби, і наробить собі проблеми. А по-друге, було там щось таке. Про що треба подумати, і щоб не заважали щось ух, класне, секунда якась. Приїхала маршрутка, що йде по трамваю. Марина стояла, хапаючись за поручень, щоб не впасти, і цілу дорогу до своєї зупинки думала, що збрехати, і чи зайти зараз до магазину, чи не треба. Краще б вона подзвонила Юлі. У Києві під'їзд називають «парадноє». Марина ніяк не розуміла спочатку, що вони питають, коли питали. У під'їзді не світилося. Марина прийшла вздовж стіни з білими латками, де фарба пооббивана меблями, які носять по сходах. У дешевих будинках часто міняються жильці, знімачі дешевих квартир. Марина присвітила собі мобільним, впихуючи у шпарину ключ. У квартирі не світилося ніде. У квартирі пахло хрущовкою, сміттям і смаженою рибою. Сусіди знизу смажать. Марина подумала, що квартира порожня, але Олег був вона його побачила, як зазирнула в кімнату. Він сидів перед вікном і дивився у двір. Таке щось зловісне було в цій квартирі: темній і тихій, де нічого не шумить, ні брехунець, ні кулер комп'ютера. Але Марина думала про себе, про те, що ж тоді було таке, мов якась деталь, відчуття, і ще думала, що збрехати. Олег їй нічого не питав, але вона сама мусила говорити, і вона стала говорити. О, ти чого без світла. А я з Юлею гуляла. Ми подолом гуляли. Зайшли ще кави випили. Хочеш кави, я зараз. Він мовчав. Він дивився на неї крізь неї, повз неї. Вона стягнула чоботи, зула тапки з собаками і твердими підошвами. Куртку знімати не стала. Там рукав обірваний у блузці, хай потім. Помила руки у ванні. Він вийшов у коридор і спитав: Як Юля? Та нічого. Ти досі з нею була весь час? Напевно, Юля йому дзвонила, вирішила Марина і вибрехалася. Ні, потім я сама поїхала на, на Труханів, там погуляла, в ліс зайшла, бачха, рука в обдерла і зняла куртку. Олег сказав А. І пішов у кімнату. Ну, і хай. Ти не знаєш, вона до, до, до нього поїхала? крикнув із кімнати, як вона вже на кухню зайшла. На кухні робилося хто зна що посуд немитий, продукти між немитим посудом, книжки на підлозі, футболка на відкритій квартирці, і штора обірвана з двох боків висить так сумно. Марина розсердилась і крикнула йому Не ревнуй її до свого Артура. Ти здуріла? спитав він і став у дверях кухні. Ця ваша дружба це вже занадто. Зараз я йому подзвоню і запитаю, в нього Юля чи ні. Їй здалося, що він якось підозріло дивиться на обірваний рукав. Труханів погана придумка, і вона бігом узяла телефон сердита і знервована. Артур не брав трубки. Поки вона дзвонила, Олег дивився на неї. Так ніби його вдарили чимось важким по голові. Закипів чайник. Марина пошукала, знайшла єдину чисту чашку, всипала туди розчинної кави і цукру. Постав, сказав Олег. Чого? Це ж його чашка. Марина не витримала, лупнула чашкою об землю. Чашка розлетілася на шматки, кава, цукор. Олег так мотнув головою назад, наче йому дихати не було чим, наче його за горло здавило. Потім схопив її за руки, дивився, рвонув її вдарив об скляні двері. Двері задеремчали тоненьким склом у фігурні квіточки. І тут задзвонила мобілка. Це Артур вирвалася Марина і хапнула мобілку. Що? Слухай, Нанно, сказав їй звідти Енкі, сто разів вже просила його. Ти там питала про пристрасть. Ну пам'ятаєш? Яку, Енкі, я тобі передзвоню, добре? Почекай, я зараз їду до Львова і буду поза зоною досяжності пару днів. Що ти мала на увазі? Що там сталося? Та Енкі, нічого не сталося. Енкі, я тобі за три дні передзвоню, добре? І розкажу, і побалакаємо, добре? Марино, це не жарти. Я одразу не зрозумів, що ти питаєш. Марино, це не жарти, кажу тобі. Що було? Енкі, нічого, як цей старий дід не розуміє. От зараз вона стане тут перед знервованим Олегом усе розказувати, а ще шумерський бог. Їй спокійно не переймайся і передавай там привіт Енлілю і, і кого там ще побачиш у Львові. Все. Олег дивився на неї. Тут вона помітила, що в нього червоні заплакані очі. Ти не знаєш, що вона мусить знати? Зараз він розпитуватиме і виявиться, що вона збрехала. Що знаю. Я думав, ми поїдемо відразу. Куди? Ну, в морг. І тут Марина зрозуміла. Ще до того, як він сказав, вона зрозуміла. Вона вдихнула мокрого і гарячого повітря від чайника, відчуваючи горлом його, тримаючись, щоб не закричати, слухаючи, як до неї до її вух повільно пливуть крізь мокре гаряче повітря його слова. Артура ж зарізали вночі. Треба ж і нам. Так. Ці жахливі слова. ОЛЕГ студент магістратури. Того дня, десь так після пар, ми сиділи з Оленкою, дівчиною дуже інфантильною і вихованою. На замковій горі в Києві пили пиво на помин Артурової душі. Марина, моя дівчина, з якою ми живемо разом, зірвалася з пар, сказала, що їде до Львова на його похорон, а я думав, їхати мені туди чи ні, все одно є нічні поїзди, а в крайньому разі можна й літаком. Але я поки що не знаю, чи це треба. Оленка сказала, що треба. Хоча я їй пояснював Ну нащо? казав її, ну нащо? Ну, що мені там робити? Стати в юрбі тих родичів і дивитися на його лице і той дурнуватий костюм, який на нього надягнуть. Я не казав дурнувати костюм, але так воно й буде. А вона знову заперечувала, що треба, бо він був моїм найближчим другом. Це я їй розказав, сам розказав перед тим, бо звідки їй знати, що він був моїм найкращим другом. Хоча вона не зрозуміла, я думаю, чого їй мене розуміти. Мене навіть моя дівчина Марина не розуміє. Вона вон, поїхала на похорону, мені навіть не запропонувала їдемо разом. Якби вона покликала, я поїхав би з нею. Але вона не сказала, вона говорила тільки про Юлю, свою подружку, однокласницю, одногрупницю, казала як Юлі тяжко, ти подумай, як Юлі тяжко, вона ж Артурова дівчина була. Я ненавидів цю Юлю, бо вона, сучка гуляща, не розуміла, який класний хлопець був Артур. Вона тягала його за собою по тих дорогих гадючниках, де сама бувала, вона примушувала його одягатися як ідіота в усе модне, вона зробила з нормального хлопця якогось прилизаного мажора всього за пару місяців. Якби ж вона хоч розуміла, який він класний. Я б на її місці просто щоранку Богу дякував, що мені таке щастя випало, а вона таскалась із ким попало, і навіть коли йому голову задурила, не перестала. А Марина тепер мені. Ой, їй так тяжко, їй так сумно, і поїхала з нею. Допив пляшку пива і кинув подалі в траву. Ну то й що що сміття, мені зараз глибоко плювати на всякі слиняві лозунги про чистоту природи. Тим паче. Яка тут на замковій горі природа? Дівчинка Оленка подивилася на мене косо, але розумничка нічого казати не стала. Я забрав у неї з рук пляшку, все одно вона її не пила, а так мусолила і ковтнув Дві ночі не спав, дві дурні ночі, очі як світлофори, і, хоч дурненька дівчинка дивиться на мене, склавши губки, ніби зі мною все нормально, але я здогадуюся, що вона собі думає. Думає, що я п'яний придурок і що верзу якісь дурниці, і не хочу їхати на похорон до найближчого друга, і сиджу тут з нею, п'ю пиво, а сам маю дівку, падлюка така брехлива, але бач, дивиться на мене великими уважними очима, ніби оце мені страшно співчуває, страшно мене розуміє. Ага, розуміє, а як же. Якби не Юля, то він би досі був живий. Не тягався б де попало ночами, не лазив би тими дурними підземними переходами. В Києві найгідкіше оті підземні переходи. Хоча я мало в Києві жив усього якихось пару місяців, але поки що не бачив нічого гидкішого за ці підземні переходи. У нас, у Львові, вони теж не взірець архітектури, але не такі. У нас вони хоч чисті, а тут ніби на підлогу налип увесь бруд із усієї київської жлобськості. Ці підлоги, ці парапети, вся київська монументальна совковість, ці вибиті сходи, на яких сидять жебраки і тягнучи перед себе коляски з важкими дітьми, спотикаються молоді мами, цей застарілий запах нужника. І спускаєшся туди в запах нужника в темряву, трохи розбавлену якоюсь одною чудом неперегорілою лампою, і тобі назустріч світять очі продавців, що розклали під стінами якийсь дешевий крам, і очі собак, які сплять під тими ж стінами на рештках картонних коробок. Спускаєшся, як до могили. Там його і зарізали, десь в одному з тих могильних, страшних київських підземних переходів. На нього напали в ніч із суботи на неділю, і зарізали. І він ще повз, і ще стікаючи кров'ю, кудись повз, когось шукав, жити хотів, може, кричав щось, кликав когось, може, й мене. Його кров, кров та проклята ніч, ліхтарі, грязюка. І тіло повзе саме по собі ще пару сантиметрів, без душі, годне ще жити, а вмерле. Як ти думаєш, хто його? спитала Оленка і додала ще, щоб здатись розумнішою. Насправді вбив. Звідки я знаю? Кажуть, бомж, алкоголік якийсь приблуда, зек колишній короче, кончений чоловік, якому вже нічого не страшно, нічого не треба. І тільки якої біди йому було нападати на міцного, тверезого хлопця в підземному переході. Він навіть мобілку в нього не взяв, тільки якісь гроші кажуть. Потім ще моя Марина йому на тому мобілку дзвонила Я дивлюся на неї, я знаю, що він мертвий. Зарізаний, а вона йому дзвонить. Ще й потім, як її хтось подзвонив, крикнула О, це він. А він тоді вже в морзі був. Може, найняв того бомжа якийсь Юлен дружок, приревнував. Всяке буває. А чого ні? Ти так через це мучишся, каже тут мені Оленка. От я її видав. Я сказав їй, що нема чого людині в душу лізти, якщо не просять, і що я не просив її. І не треба мені ні з ким поговорити, і не треба мені, щоб мене хтось вислухав. Нічого мені такого не треба, бо все одно ніхто не зрозуміє, бо всі тупі, бо всі влаштовують похорон, обкладають його квітами, витирають сопливі носи своїх хустинками в квіточку і кажуть, що життя продовжується, і треба якось далі жити. А потім усякі забобони не вертайся назад, не переганяй похорон, переверни табуретку, на якій стояла труна, помий руки після кладовища і все зробивши правильно, ідуть у якусь регалівку напиватися на поминках до свинства і жаруть салат із майонезом. І ніяка скотина не зрозуміє, що тут смерть, що вон квітка бачиш, а я її порвав, порвав і нема. Он трава є, а он нема її. Тому що, бачиш, смерть у всьому, всюди смерть. Нічого нема, розумієш, все обман, все тимчасове? І де поділося? Де он та хмара, що пішла? Де оця квітка, яку я пом'яв і розірвав? Де незайманість усіх дівок, які зі мною спали? І для чого цей увесь танець? Ти розумієш? Усе без змісту, абсурд, маразм, усе ворушиться, все звалено в купу. А для чого ця купа? Щоб хтось покоперсався пальцем, видобув Артура і придушив його просто так? А завтра й мене? Придушить мене? Як Артура, завтра і мене, як його до моргу? Ти знаєш, як це? Твій друг у морзі, твій сусід, з яким виросли, до якого в гості ходив вічно його кімната, де ми сиділи, де компи паяли, розбирали, складали в нього їх по три зараз було, де почався наш інтернет, де купа якихось роздруківок вічно, книжки. І там оце прибирають і його покладуть у труні? Ти знаєш, що це таке бачити його там, у морзі? І його цей светр і ця хустка на шиї дурна, жовта, із кишені тролейбусний квиточок закомпостований. Будемо ляпати язиками, будемо жити далі, складати щось із уламків, щоб гарно було, творчість чи там що. О! Я геній! Дивіться! Кланяйся всім, усі плещуть тобі. І все, пішов у ту чорну діру, в ту смерть, і якась скотина наступить на твою цю творчість, твої ці уламки світу, що, як дитячі кубики, ти в пірамідку тулив. Бо воно нікому не треба, ніякій скотині не треба. А ти знай це і живи, і думай от ще не вмер, день прожив, два прожив і добре. Сиди і слухай своє серце, чи нормально воно б'ється, чи в боці ніде не болить, оглядайся, чи не крадеться за тобою бомж п'яний із ножем. Отак я все це і видав їй. Десь приблизно так воно з мене перло. Хоч що їй за діло, вона й не розуміла нічого, напевно. І нащо їй таке розуміти? Не треба нікому такого розуміти. Хай собі живуть, поки живеться. І я встав, вибачився, допив пиво, через пиво, напевно, я їй видав ту всю чорнуху, і пішов собі між закинуті могили колишнього фролівського цвинтаря на замковій горі, сів між могили і почав дивитися на будинки Києва, які видно було, нюхати мокру траву і гнилі, або і ржаві, як якому хресту пощастило. Мені ще треба було зайти сьогодні до нього в ту квартиру, де він жив, це на Подолі, забув нащо дарма я пив ту самогонку вчора вночі. Олег, покликала мене Оленка, шукала добра душа, я нічого не сказав. Спакувала собі до наплічника обидві порожні пляшки з під пива, дбає про природу, і пішла, ну і добре. Тоді я ще раз глянув на це кладовище і став спускатись униз до монастиря, туди, де, знаєте, джерело, що туристи вічну будичку беруть. Отуди я став спускатися, бо подумав, що треба внизу сісти на 18-й трамвай, що йде з контрактової до вокзалу, і мусить десь тут проходити, наскільки я цей проклятий Київ уявляю. Почув іще, як трамвай там дзеленчить унизу і поскрипує, о, точно подумав, і так і полетів, перевертаючись, утрапивши ногою в якийсь корінь, бо та проклята гора вся деревами поросла. Що тут я сказав, то я краще пропущу, бо виховання не дозволяє. А потім попробував ногу, ніби не перелом нічого пройде, не страшно. І розридався там, прямо на заваленій сміттям стежці між дерев. Сидів там і скулив, як паршиве блохасте щеня. Наталі, продавщиця на базарі. Сижу тут, Йолки-палки, вже час під цим пам'ятником якомусь придурку з парасолею. Сижу і жду, бо той клоун, дід той старий бомжуватий, сказав жди, поки не прийду. А коли прийду, не знаю. Клоун. Анді, Енці, як там його правильно. Їсти хочеться, щоб я здуріла як. І не одійдеш же жди. А дальше що буде ще? Мамка сама справиться, я їй тільки в тягості, я ж понімаю. А от малу жалко. Ну, мамка, звісно, її не покине, мамка її любить. Але з мамкиним воспитанням вже он мене красиво воспітала. хватить. Тепер малу мені буде калічить. А що робить? Я ж мечтала, що в інститут поступлю. Вище образування мать буду, фірму сама відкрию свою. Кар'єру зроблю класну, малу в люди виведу. Я ж іще молода, йолки палки У мене ж іще вся жизнь впереді була. Все. кончилась жизнь. Ну і що мені була та баба? Святка, блін, мені. Піди, піди, мені вона помогла очень. Ну так святка ж за свого хахаля ходила, щоб він її не кинув. А я, як вже попала на деньги, то треба було йти до бувшої свекрухи, вона деньги в кредит дає. Але ж я, дура, не, пішла до тої баби, тіпа баба яйцем покачає і все, мені деньги ушами полізуть, чи що? Не, ну, блін, чим думала. А тепер сиди тут на жарі, жди того старого клоуна. Жалко малої, хоч би мамка не віддала її свекрусі бивший. А вона може, мамка моя, бо їй до сих пір все мальчики в голові да хіхоньки з дівчиками. Як ми з бившим мужем в неї жили, вічно валандилась десь, непонятно де ночувала, тіпа щоб нас не стіснять, бо квартира ж однокомнатна. Хоча мамка в мене умна, не то що свекруха, свекруха жадна. Прийде до малої на день рождення сяде, руки складе й охає, да все мене отчитує, хоч би за столом помовчала. В людей праздник, а вона портить. Ну, але хоч малу любить. Її синок он і не прийде, і не гляне. Алкаш. Надо було його зразу кидати, як у роддомі лежала. Дзвоню йому, а в нього п'янки щовечора. Ну, ладно, раз, я б ще поняла, а то щовечора малу обмиває, ще й мені брехав. Казьол. А їсти хочеться, щас умру. Щас когось покличу, попрошу шоколадку купить. Тільки поприлічній. Антона, вірно, в старому світрі. По такій жарі. І в жовтій хустці на шиї. Нічого, мальчик високий, худий тільки якийсь. Ей, ей, молодой чоловік. Вас як звать? Артур, ну ім'ячко. Купіть, кажу йому, купіть мені чіпсів, пожалуйста. Я тут одного чоловіка жду і одійти не можу. А він мені. Добре, куплю. Тільки ви тут побудьте, подивіться, має прийти дівчина. Вона постоїть, почекає, потім піде. Може, вас запитає, чи ніхто її не чекав, то ви не кажіть, що я був. Я прийду через півгодини і принесу вам чіпсів. За півчаса я умру, але ладно, все одно врядлі той клоун раніше припреться. Дівушка якась странний пацан. Я зі своїм бившим мужем на остановці познайомилась. Стою і чувствую взгляд такий в спину, оцінюваючий. І зразу ж так йому повірила, пішла з ним у парк у 12 годин ночі і говорить, і пиво пить. Через тиждень мені сказав, я хочу з тобою жити разом, а через два хочу, щоб ти мені дитя родила. Поженились, я така дура влюбленна була. Ну хто ж знав, що він алкаш? О, а он і та дівшка, навірно, бо дуже нервничає. Ні, не, ну я би таких штанів в житті не оділа, ті блузки такої глупої, в румашки. Ще й на руках якісь вроді браслетики з бісера. Ні, я люблю одіться красиво, щоб зразу було видно, що красива жінка. а це фіть-фіть пугалогородні. А красива ж дівушка могла бути, якби й нормальні туфлі і юпочку. Вже й уйшла? Нервна якась. Щас нарешті той пацанчик Артур припреться, чіпси принесе. Інтересно, а кому це пам'ятник? Чудіки з зонтиком? Навірно, якийсь маркіз чи барон? Навірно, він порох придумав черенгеновські лучі. Тут у Львові люблять таку лапшу. Ми з мамкою Несюдова, ми з Рафаловки. Це є такий городок біля сарн, там типа наші корні. Сюда мамка на роботу приїхала, як із батю розвелась. Давно вже, я ще мала була в школі училась. Так і живем. А що їздить? Ми ж не цигани. А муж мій бивший гуцул був, Алкаш. О, а он і мальчик мій суне. Чіпси несе нарешті. По смерть його посилать. Ех, ну і влипла ж я чесне слово з цим усім. Привітік, ну давай. Я вам приніс піцу. Піца лежала в красивій картонній коробочці і дуже вкусно пахла. І денег же вона стоїть, я ніколи в житті такої не їла і навіть не нюхала. Ну чого він мені її приніс? Типа на щось надіється? А що? Вона йому все пообіщать, аби тільки зара нікуди не йти, все одно потім не найде. А, яка вкусна. В житті нічого такого вкусного не їла. І дорога, навірно. Що він там каже? Яка була та дівчина? Ну, да яка, обична, чорненька така в джинсах, на руках такі, з бісера. На чорненька він зділав стойку, на з бісера розслабився. Видно, облом, мальчик. Ну і в блузиці такий, у цвіточок. Нічого не питала. Да ні, ушла потом. Куди? Да в ту вулицю, кажеться. Ох, і вкусна піца. Ще пива, і можна було б жить. Надо спитати, для годиться про гроші, а то подумає, що я якась некультурна. Скільки з мене? Він достав з кармана чек і сказав скільки. Я чуть не встялась. де я стільки грошей зараз йому возьму. Ну вічно в мене тема грошей. Ну вічно, і що тепер делать? Цей чудік крутить чек і дивиться на пам'ятник придурку з зонтиком. А очі в неї які питає без усякого інтереса. І тут я рішила обнагліть, все одно мені терять нечого. Та обичні очі кажу. Слухай, парніша, в мене таких грошей нема. А він так безразлічно. Да нема, то нема, мені не треба. А що ти тут робиш? Танцюю, блін. Дожду да чоловіка. І довго ще будеш чекати. Він шов в кафе, мене пригласить, собрався. Да поки не прийде. А він прийде? Точно собрався. Видно, понравилась. Он і на ти перейшов уже. Класний парніша піцу подарив. Тільки пізно ми встретились. А що питаю? Він зібрався щось казати, але тут по мене прийшли. Тобі бачу не скучно, Наталі, сказав той клоун, якого я ждала, Анді чи як його там звать, і взяв мене під руку. Ну, пішли. І з ним був якийсь циган. Навірно, забоявся сам і ти думав, що я приведу кого. А що мені вже тірять? Даже з парнішою тим у жовтій хустці Артуром попрощатись не дав. Поволік, вулиці за три притормозив трохи, я вже задихалася. Жара і так пертись. Питає. ти нічого не відчуваєш ще? Да ні. Ну, вже скоро. Що скоро питать не стала. Нічого хорошого. Оце твій колега знову сказав на ходу і показав на цигана. У нього немає імені. Можеш звати його Крадій. «Конечно. як же ще цигана називати? Всі вони ворюги. В мене один раз чуть малу не вкрали. Ми з нею по парку гуляли в неділю. Може, цей самий і крав колега. Хороша мене жизнь жде. Як дошли до проспекту Свободи за пам'ятником Шевченку, той клоун відкрив якийсь люк і сказав мені Лізь. Щас. Всю жизнь мічтала лізти в каналізацію в туфлях на платформі. Так йому і сказала. Наталі, каже він мені. По перше, це не каналізація, а полтва. А по друге, забудь слово «не буду». Ти вже не людина. З учорашнього вечора. Я ж тобі казав, тепер ти не така. Тепер ти, наприклад, ніколи не постарієш і жити будеш довго довго. Ну, скільки жити будеш, це від твоєї дочки залежить. Я тобі потім поясню. Але жити будеш не тут. І там усе не так, де ти віднині. Там треба слухатися наказів і самій уміти наказувати. Он йому, наприклад, показав на цигана. Щось я очень сумніваюся, що цей ворюга циган мене слухать буде. Анді почала казати, а він перебив Енкі, мене звати Енкі, ясно? І тут мене хтось вроді роді покликав. Не те, щоб мене, ну, а вроді як і мене, і не те, щоб кликав, а вроді, ну, як надо було на цей голос реагірувати. Неті, казав голос. Я стала крутить головою. Енкі оживився. Що, що? Хтось, вроді, як мене. Юля, студентка Києво-Могилянської академії. Юля прокинулася серед ночі у Львові, на третьому поверсі старого розкішного польського будинку з високими кімнатами у квартирі батьків покійного Артура, в ніч після його похорону. Юлю розбудило якесь брязкання під вікном, щось розбивалось, розліталося, хтось реготав грубим голосом. Спочатку вона лежала, зіщулившись, перелякана зі сну. Потім встала і помалу підійшла до вікна. Відсунула слизьку шовкову штору з краю, з острахом подивилася, що ж там таке. Сеня, ну що ти робиш? закричали знизу. Вона ще нічого не бачила, бо не розуміла, звідки голоси. Сеня, ну ти і клоун. закричав той самий дурний голос, і машина з підйомником повільно виїхала на освітлене місце з за крони дерева прямо під її вікном, так що добре видно, як двоє в картузах стали викручувати з ліхтаря здоровенну лампу і вкручувати на її місце нову. При цьому вони брязкали і скриготіли залізом і чимось гриміли. Юля нервово хихикнула, подумала, яка ж я стала перелякана, і хотіла йти лягти, заспокоєна, коли один із них повернув голову і глянув на неї. А обличчя в нього не було тільки чорна корчувата морда з вишкіреними білими зубами й очима, з яких світився вогонь. Юля крикнула, і тоді другий повернувся до неї. Побачив її, а перший легко підскочив угору до вікна, ніби мав крила, вчепився в стіну, ніби мав товсті пазурі, і вона побачила його худого, чорного з гострими іклами. Закричала пронизливо, кинулася до кімнати, але вони вже лізли через вікно, плутаючись у слизькій шторі. Юля вибігла до коридору, пошарпала непіддатливий замок вхідних дверей. Відкрила і кинулась униз кам'яними сходами, завмираючи від жаху, що там вони вже чекатимуть біля брами. Але вони лізли у те вікно і не помітили, як Юля боса вискочила на вулицю на холодний осінній приморозок у якійсь доісторичній нічній сорочці з мереживом, що їй увечері дала Артурова мати, біжить униз, по брукованій вузенькій львівській вулиці, до площі до людей, і кричить, сама не чуючи свого крику. Юля сіла віддихатися на лавку на трамвайній зупинці. Вилізла на ту лавку з ногами, тремтіла від холоду, нервово терла долоні і позіхала. Думала, що все те їй наснилось, і вона вилетіла з теплої квартири на холоду ніч. І як тепер вертатись назад? Вулиці порожні, тільки коти шастають. Іще в смітнику риється великий чорний пес. Юля зіщулювалася, мотала шию в тоненьке мережево і дивилася на пса. Поки не зрозуміла, що то не пес. Істота, що рилась у смітнику, була худим чорним чоловічком із гладкою шкірою, здоровенними кігтями на руках лапах і такими зубами, що легко перекушували залізні банки, які знаходила у смітнику. Істота гарчала, як пес, а як знайшла і розгризла щось скляне, завила вовком і сипонула іскрами. На її виття відповіли з провулків. І Юля зрозуміла, що цими створіннями повні вулиці. Істоти лазили по будинках, заглядали в чорні діри каналізації, стукотіли кігтями по дахах, перебігали дорогу і сипали іскри. Хто вони такі? Що тут роблять? Найближча з них вилізла, нарешті, зі смітника і стала принюхуватися здоровенним пласким носом. Юля побачила, що в неї немає очей, і Юля зрозуміла. Що істота винюхує її. Юля бігла містом боса. Юля не чула холоду, не відчувала болю, коли наступала на гостри. Юля падала, її сорочка обляпалася, сорочка плуталась у колінах і заважала бігти. Чорні істоти бігли вслід, сиплячи іскрами, хекаючи, як собаки, поклацуючи своїми здоровенними зубами, якими легко могли перекусити і залізо і кості. Юля плуталась у вулицях, Юля боялася, що з нового повороту вискочить оте, їй назустріч, але не вискакувало. тільки мчало вслід, і вона втікала, аж у грудях пекло. Десь за третім поворотом, знову послизнувшись на трамвайних рейках, Юля закричала. Ніхто не почув її, всі спали. Жодне вікно не світилося в будинках. Щойно вона закричала, страшно заволали її переслідувачі. Так страшно, що зубами вкусила себе за язик і спазматично ковтала свою гарячу кров, не розуміючи нічого, і ще кожен із них засвітився вона вже бачила, де вони, їхні тіні лягали перед нею далеко попереду. Де люди? Де хоч хтось? Паніка вже не давала їй подумати, зрозуміти, навіщо їй люди. Юля згадала якусь регалівку типу генделика, цілодобову і вічно повну алкоголіків. Згадала і побігла туди, це ж недалеко, це ж десь між найтісніших вуличок найстарішого району цього порожнього старого Львова. Годинник на ратуші пробив третю годину ночі, і Юля здивувалася цим звукам. Годинник б'є, аж спинилася на секунду. Одразу їй занили ноги, побиті коліна, відчувався холод осінньої ночі і страх, і запершило горло, запекло в грудях, почав боліти прокушений язик. У тих чорних не було. Тяжко дихаючи, Юля повільно пішла далі до тієї регалівки, шастали злякані нею коти. Нарешті штовхнула двері і зайшла до підвальчика. Три худих довговолосих алкоголіки співали хором. Інтелігентного вигляду пані пила, курила і читала книжку. Решти Юля не встигла роздивитися в диму й тьмяному освітленні. Коли пронизливо закричала дівчина з глибини, посипався на підлогу посуд, інтелігентна пані здивовано дивилася на Юлю, і Юля, мов уві сні, побачила, як на інтелігентну пані накинулись оті чорні істоти, рвучи її кіхтярями, перекушуючи кості і вилизуючи чорну кров із підлоги. Юля ступала вперед, кудись до чорних дверей, куди бігли всі, їй чомусь було погано видно, що відбувається. Тільки скавучали демони, рвучи живу плоть, і хотілося жити. Вона дійшла до дверей, кожен крок болів, ступила, і вже не боліли ноги, не було сорочки, не було холоду. Довга сукня, сережки відтягували вуха, на мисто ковзало по шиї, а на лоб з'їжджала якась діадема. Юля знову бігла. Тепер кам'янистою пустелею на горизонті гори, під ногами чи то пісок, чи то дрібні камінці. Її знову наздоганяли, вона бачила вогонь їхній тільки поки що далеко. Сильний вітер шарпав сукню, шарпав волосся, видував із сукні якісь дрібні підвіски, прикраси, камінці, такий вітер, якого не буває. Над горами лежав на спині перевернутий східний місяць ріжками вгору, зовсім молодий місяць. Від землі пашило теплом. Юля плакала, сама не знаючи, куди біжить, шепотіла, мамо, шепотіла сховатися. Не хочу, не можу. Вітер вдував її шепіт назад до губ. Спочатку вона побачила малу хатину і завернула туди. Як прибігла, зрозуміла, що це хата її прабаби в далекому селі, маленька хата під шифером, а поруч сарайчик із каміння складений. Кругом хати дерев'яна низька загорожа і садок, потрісканий шифер даху поріс мохом, перед дверима збоку лавка. Тільки стіни хати потріскані, і пустельні сови вже встигли звити там собі гнізда. Вікна забиті дошками, двері замкнуті, а всі дерева в саду давно всохли від піщаного вітру пустелі. Юля кричала і била долонями шорсткі двері. Вилізла по драбині на плаский дах сарайчика, критий руберойдом, порослий по кутках травою, яка в пустелі висохла на сіно, і побачила далеко далеко тих чорних істот? Істоти бігли. Хто ви? крикнула Юля, яка вже одвічаю втратила глуст. І голос, яким говорив той, хто обзивав сеню клоуном, відповів їй. Ми, демони Галла. Нащо я вам? У відплату, відплату за Інанну, відповів той. І хоч Юля не знала, хто така та Інанна, вона прокляла її щирим волинським прокльоном, який її мати проклинала свою начальницю на роботі. Бігти, втікати, демонів не видно, але вони є, вона чує їхні кроки. Голоси людей, ні звідки кричать їй щось незрозумілою мовою, і невидимі руки кидають мокру глину їй у слід, брудну глину на розкішну сукню. Невидимі рвуть гостре, важке намисто, що натерло шию. Інанна, шепоче вона. Інанна, хто ти така? Інанно, не хочу. І вона падає. Частина Друга. Сім воріт. Київ. Вокзал. Перша брама. Було написано на дверях гаража таке. Інанна покинула небо, покинула землю. В темінь. У світ мертвих іде. От через це я так пізно і приперлася, бо стояла там і дивилася на букви. Тобто, які там букви? Було ж написано шумерськими. А я ж метушилася, намагалась нічого не забути, а як влетіла в хату, геть не зібрано, не спаковано, і поїзд уже їде. Добре, що квиток купила. Ні, ну я ще героїня, бо встигла і квиток купити і додому забігти. Юлька ж мені видала отак прямо після пари раптом давай, збирайся, поїдемо у Львів до нього на похорон. Ну, я ж мушу бути з нею. Вона ж сама в цю дорогу сидітиме і думатиме, що нап'ється з кимось. Знаю я її. Згоря нап'ється. Нам усім моторошно. Олег мій, хлопець мій взагалі, як не в собі, сьогодні встав посеред пари, пішов. Ну, добре, він, може, найбільше з усіх нас мучиться, хоч Артур був її хлопцем Юльчиним, але він був і моїм другом, бо ми всі четверо були як рідні. Треба хутко збиратись, їхати на вокзал, а я стою, рюкзак, тримаю її як у ступорі, думаю про його смерть. А там поїзд скоро відходить. Швидше, швидше, Марино, швидше. Матимеш іще час подумати про Артура і про його смерть. Хіба я зможу заснути в поїзді? Там хоч би Юльку вкласти хай лежить, не ходить, а я. В мене поличка верхня біля туалету. Чи ж я засну? І заспокійливого для Юльки взяла, хоч поки його знайшла? Чого вічно так розкидано в хаті, не знайдеш нічого, коли треба? І все, і вибігла. Шкарпетки є, студентські поклала, куртка. Якщо холодно раптом хустка, якщо до церкви. Ну що там ще? Бігти треба. Нічого страшного, як не взяла чогось у Львові багато знайомих. Там училася чотири роки в університеті, поки не стала бакалавром, а на магістра вже сюди буде в кого попросити парасолю чи прокладку, якщо що. Вибігла і стала біля під'їзду. Бабусі, дідусі, що ловили останнє осіннє сонечко на лавках навпроти, почали мене розглядати. Піду ох, і обговорять. І їх тут стільки живе тих дідів бабів, район, напевне, такий. Ми живемо на відрадному, це так називається. Ну, навіть не район Києва, а ці Хрущовки, їх багато тут. Кажуть, сто чи двісті років тому жив якийсь козак, котрий купив хутір і назвав його Отрадний. Потім, кажуть, сади були і теплиці, де вирощували їжу для вищих партійних чиновників, а нині від садів лишився хіба парк відрадний, та й того все менше стає. Це мені все ті ж баби розказали, що он сидять. А я стою і думаю як швидше до вокзалу. Можна прямо через двори на бульвар Лепсе, звідти трамвай до Метро Берестейської. І до вокзалу 15-й, але він через Лук'янівку плететься добру годину, я точно не встигну. Якщо перейти скверик, то буде героїв Севастополя і кінотеатр Тампере, і там ходить двійка, яка до метро Шулявська. Але туди далі, а якщо так, через вулицю Донця і дворами, то вийду на проспект Відрадний, і там 454 -та маршрутка прямо до вокзалу. Так буде найшвидше, подумала я тоді. 454 маршрутка пряменько без пересадок, і бігом дворами до відрадного. Відразу за нашим будинком гаражі. Тобто не те, щоб гаражі, а старі гаражі, де вже й машини навряд чи хтось тримає. Їх усього сім, і за ними ворота до міліції на найзачуханішій брамі тих гаражів і було те написано. Спочатку я пробігла і не глянула, так, букви в очах думала, щось діти нашхрябали, а потім зрозуміла, що написано шумерськими, і написано. З високих небес до глибоких глибин думки послала богиня, з високих небес до темних глибин, думки повернула інанна, покинула небо, покинула землю. В темінь у світ мертвих іде. Мене, як ніби штовхнув хто у груди. Я аж задихнулася. Я стала і стояла там. Просто богиня інанна. Це я, древня шумерська богиня Інанна. Це я, і це про мене. І я багато читала шумерських пісень та всякого такого з того часу, як стала інанною. Але цього я не читала, того звідки ця цитата я не читала, мені не давали цього читати. Це, напевно, і є те заборонене, що мені не дають читати. Хто це написав? Що він мав на увазі? Що я їду на похорон? І я згадала про поїзд і побігла. Але маршрутка не їхала і не їхала, вона так рідко їздить. А потім приїхала, і я все таки сіла, хоч це вже було дарма, ясно, що дарма. І десь, коли я була вже за Солом'янською площею, подзвонила Юля і старично прокричала Де ти? Поїзд уже рушає. Ну, що я їй мала казати? Сказала, що приїду наступним. Спочатку я здала квиток, мені повернули за нього 5 гривень, як на сміх. Потім я спробувала купити квиток на наступний, але їх не було на жоден потяг до Львова аж до самого ранку. Тоді я пішла до Макдональдсу і наїлася. Потім я купила пива і вирішила посидіти трошки за Макдональдсом на тих трубах, знаєте, де бомжів багато, відразу за вокзалом, як на дорогу вийти. Енкі радить, щоб я багато дивилася на бомжів, бо це мені корисно. Бо ми, ніби як вулицюги і цигани в переносному звичайно значенні, ми всі старі шумерські боги, і нам треба вчитися мудрості у звичайних бомжів. Енкі каже, що він мій прапрапредок, одним словом, колись його звали Іван Бугун. І був він полководцем мудрим аж до того дня 1664 року, тобто тої ночі, коли вмирав при ньому якийсь вояк басурман. І треба ж було трапитися такій напасті, що більше нікого не було, а воїн той мусив передати комусь свою тяжку ношу, інакше смерть його не брала. Так Іван Бугун став шумерським богом, Енкі. Він мені розповідав, що спочатку довго не міг прийти до тями, а потім мусив інсценувати свою смерть і йти кудись подумати, що ж робити. Сушив голову довго, але надумав. А що він був мудра людина, то скоро шумерські боги трохи повеселішали, наскільки це взагалі можливо для тисячоліттями вже забутих, мертвих, давніх богів. Тепер майже всі вони українці, та й ті два, що не українці, давно перейнялися нашим духом і живуть тут. Тепер вони знають шумерську грамоту, крім зовсім уже тупих. І тепер усі далека рідня між собою. Це вже не його заслуга, просто натура така в українця, і навіть якщо він стає шумерським богом чи богинею, натура не змінюється. Отже, Енкі треба слухати він дурного не порадить. Сказав учитися мудрості в бомжів, то я постараюся. Біля мене, ласо поглядаючи на рештки мого пива, примостилася якась пара. Невеличка метка бомжиха була коротко стрижена під тифозного хлопчика. Розпухла від алкоголю, вбрана в теплу чоловічу куртку, шиту на здорового і товстого мужика, і літні сандалі з дурненькими переливчастими метеликами. Бомж обзивав її і бив по голові, а вона плювалася і лаялась. Ти ж зо мною спав, гризалася бомжиха. На вокзалі бомжі україномовні, не то що в нас на відрадному. Я тобі за те гроші дав, а ти що зробила, де гроші діла? Пропила? Я викинула в сміття твої гроші, он там лежать. Мені твоїх грошей не треба, надривалася бомжиха, аж мені розболілася голова. Крім того, щось почало кусатися за сідниці і за ноги, напевне, блохи, і я вирішила, що на сьогодні добутої мудрості з мене досить. Тим паче, що якийсь пристойного вигляду чоловік в окулярах із сивою головою, в піджаку в клітинку і чорних штанах спинився і став розглядати мене, як мікробу в окуляр. Робити йому немає чого. Встала й побрела кудись, через місток. Там була втоптана стежечка донизу, до рейок. І по стеживці прямували люди, зайці без квитків пролазили до своїх електричок. Люблю гуляти по рейках, особливо коли стільки колій і стрілки. Спустившись, озирнулася. Той сивоголовий у картатому піджаку і далі спостерігав за мною за тим, куди я помандрувала. Душогуб якийсь. Ну його. І пішла собі. Але скоро помітила якесь підозріле скупчення народу. Стояли, руками махали. Що там таке? наблизилася, придивляючись. Між коліями на землі лежав труп. Труп цигана в рам'ї якомусь. до пояса накритий ший обличчя окремо вкрите помаранчевою жилеткою, яку коліні робітники носять. Хтось із тих, що стояли, мене за руку хап. Ненавиджу, коли мене за руки хапають. Подивись, каже мені. І тут труп поворушився. Сів, скинув із мертвого свого обличчя на кривку. І я обімліла. Кричати сил не було, ноги потерпли, здалося, що зараз я помру від жаху, а він промимрив мертвими губами. Інанно. Тоді встав і пішов, лупаючи мертвими баньками. Ноги йому тяжко згиналися, не дихав. Інанно тільки стогнав, шукав мене, не знаходив, а я мовчала. Інанно, я чую тебе. Ти тут? «Інанно! Кажи де ти, Інанно? Я сторож при воротах. Чуєш? Я сторож при воротах. Я мушу взяти плату, щоб тебе пропустити. Я спитала яку плату? І він мене знайшов. Від нього смерділо, в роті чвакала якась чи то кров, щось густе і чорне. Він не дихав, і його тверді руки були холодні. Звідти не вертаються, Інанно. Не йди. Повернися додому, поки маєш іще час. Я нічого не відповіла. Я не розуміла, про що він каже. Не хочеш заплямкав чорним і липким у роті труп. Добре. Тоді слухайся законів нашого царства. Тоді покірна будь і мовчи. Тебе поведе неті, Чекатиме тебе за брамою. Плати. Що? Плати. Як проходитимеш через кожну з брам, мусиш платити. Корися нашим законам і нанно, і мовчи. Скільки? Питай що? Питатимеш віднині що. Волосся. Яке волосся? Труп гупнув на землю, поповзав і налапав ніж. Тоді хапнув мене за ногу, підвівся, чіпляючись за мій одяг, і став обрізати мені ножем волосся. Я хотіла вирватися, шарпнулась голова, запаморочилася, я замахала руками очі, потерла, і побачила, що стою в залі приміського вокзалу. Радіоголос ласкаво повідомляв, що електричка на Миронівку відходить із 23-ї колії. Примарилося? Нічого не було. Досі руки тремтять. Отак мені і треба, щоб ночами спала, а не банячила з Юлькою. Ну, вона з горя, хлопець, її все таки загинув. А я чого? От жаху. Голос іще раз повторив про 23-ю колію електричку на Миронівку, і я задумалась, а якими такими дорогами воно їде на ту Миронівку. Здається, точно через Фастів. І, зірвавшись, побігла купувати квитка хоч до Фастова. Це в тому напрямку, бо краще їхати, ніж тут сидіти. Тут зі мною щось зле робиться, мариться якась маячня. Їхати. Виявилося, що студентський я забула вдома, зате взяла читацькі бібліотеки імені Вернацького, але по ньому Укрзалізниця студентських квітків не продає, тож довелося мені брати повний. Тепер ще аби грошей вистачило добратися. Перед приміськими коліями рядком автомати, щоб у них пхати свій квиток, і тоді вони тебе пропустять. Мудра техніка. Тільки не потрібна, бо он стоїть жіночка у формі і перевіряє квиточки вручну, автомати ж відключені. Тоді до Фастова, а далі побачимо. Може підійде якась інша електричка, може, там автобуси ходять. Потім я сіла біля вікна і відразу ж пошкодувала, що біля вікна сонце било прямо в очі і стало жарко, але пересісти вже не було куди. Треба трохи поспати, бо вже не спала дві ночі. У той злощасний понеділок, це позавчора, ми одразу поїхали до Юлі, ну тобто до Артура в морг, хоч нас там і не треба було, тільки не могли вдома лишатися. Юлю знайшли, а вона так чудово трималася, така спокійна, така стримана. А я ревіла. Ми тоді Юлю забрали до нас, і вона сиділа мовчки у нас на кухні цілу ніч, а ми варили чай і поїли її. Потім були пари і його Артурові батьки. Міліція, допити. Я вже не ревіла, я за Олега боялася. Він як дурний став. А потім поїхала до Юлі, вона в гуртожитку живе, бо у Артура батьки строгі, хоч квартиру йому купили на Подолі, але Юля там рідко бувала. Тоді в гуртожитку ми знову не спали. Цілу ніч сиділи, балакали, пили якусь гидоту, чи то самогон, чи то вино якесь, а потім на пари. Десь годині о 12 чи пізніше їй подзвонила його мати, і вона мені так одразу. Їдемо на похорон, він уже там. Його вже завезли, завтра там ховатимуть. Їдемо. Ну от. Перон нарешті смикнувся за моїм вікном, і електричка рушила. Пасажири, люди подіставали свої мобілки, телефонували родичам і казали вже виїхав, да, вже в електричці, да, подзвоню, як будемо під'їжджати. Розпитували, а ви як там? Ну, нормально, і таке всяке інше. Я подумала, що це так добре, коли якому подзвонити. Хтось за тебе переймається. І написала смску Юлії, що вже їду, щоб вона не хвилювалась, а спокійно йшла напиватися з чужими дядьками до підозрілого купе. А вона так і зробить, я її знаю, бо їй хочеться ревіти. Потім я трохи подивилась у вікно, як минали київські передмістя, а як дивитися вже не було на що, пішли рядком за вікном дерева жовті. То знову трохи подумала про Юлю і написала смс-ку нашій колишній одногрупниці Улясі добрий душі, щоб вона вийшла її до поїзда зустріти, бо потяг приїде вночі, Юля буде п'яна і дуже нещасна. Хай би її хтось провів до Артурового дому. А так добре трималася спочатку. Я тоді ревіла, як дурна, а вона нічого. Заснути на цьому сонці було неможливо. Через якусь годинку я вже стала вся мокра і червона, а воно палило, нагріваючи все, що у вагоні. Мою червону морду в першу чергу. Краще вже вийти до тамбура, трохи постояти, там дме, там холодно, там не буде оцієї тітки, що сидить навпроти і витріщила очі, ніби бачить перед собою не нормальну студентку з Києво-Могилянської академії, а медузу горгону або щось гірше. І отой дядько якось так глипає, підозріло. Мені здалося, що від мене пахне трупом. Понюхала светр, ніби ні. Але той самий запах і голос ніби мариться. І нанно. І нанно, як грамофон, старий, дереншливий, поведе тебе неті. Ой зараз знову ще щось примариться. Я вийшла в тамбур подихати. Там стояла, спершись об стінку, і палила блондинка в джинсах і рожевій ковтинці, помахуючи скрученим журналом. Привіт, фамільярно сказала вона мені. Це тебе треба вести? Ну і причосочка. Ножом він тебе, да? На, хоч розчешись. Я ж оглянулась. Ні, таки ні. Каже і тикає якогось пластмасового гребінця. Я взяла. Ти мене знаєш? спитала її. Да я тебе вже полчаса жду. Він мені сказав. Хто? Ну, цей циган. А ти хто? Ну, ті панеті, провідник. Взагалі то Наташка, а тебе як зберігається? Київ Фастів, друга брама. За дверима тамбура, куди мене повела Наташка, тобто древнє божество неті, за тими дверима не було з'єднання вагонного, а було там слабеньке світло і якийсь земляний печерний коридор. Поки ми йшли, я встигла подумати, що тут мусять бути сутінки, і вода вкрита пилом, сіра і непрозора, і тіні квітів, які не пахнуть, не ніжні, сухі, сірі і ледве ледве видимі. Ну, якось так має бути тут. Я ще й додумати не встигла, як побачила якийсь смітник. Осторожненько сказала Наташка і викинула цигарку. Пашлі, тільки не наступи на щось. Давай за мною. За першими воротами, за тамбурними дверима і земляним коридором починалося щось таке, як звалище, тільки все там валялось не поламане, а новеньке, і не в пакетах, а просто так. Були перемішані речі з різних часів, тобто. Новий монітор стояв на швейній машинці Зінгер, а машинка мала вигляд, мов щойно із заводу. Або велика гора старовинних диванів із подушками ручної вишивки, а між ними купи поганих пластмасових брязкалиць і котушки ниток, гори таріло крівними колонами, гігантські піраміди кухлів, стоси пляшок, синіх, зелених, непрозорих, старих, товстого скла. З кривими стінками не машина робила, вручну видувались, а на них зверху прозорі тоненькі дзвінки нові пляшечки з-під горілки, кетчупу, старі радянські з під молока та кефіру. Гора пляшок була така височезна, що не видно її верху. Пляшки дзвеніли, ніби самі по собі співали. Час від часу щось котилося донизу, гриміло чи шуркотіло, а Наташка оберталася: Дивись, не наступи! На одному столику косо всунутому між бетонні панелі. Стосами накладено коштовних прикрас, намиста з дорогоцінного каміння, персні, браслети? Ну, я не просто хотілося ближче те все роздивитись, у руках потримати, ну, просто до шиї прикласти, до рук. Я такого ніколи в житті не бачила. Ну, хіба якось у серіалі про американських мільйонерів династія там чи Санта Барбара, але що туфта, а тут усе справжнє. Ну, як можна втриматися, встояти, не приміряти, не помилуватись? Як воно блищить проти тутешнього сонця, не. і не те, щоб я там золотом захоплювалася. Навіть на вітрини не дивлюся, як проходжу повз. Я не з тих дівок, які можуть годинами стояти, витріщатись, і очі в них такі робляться, натхненні натхненні, як у поета Пушкіна. «Полож», – сказала Наташка, стояла вперше руки в боки, і на мене дивилась. Нельзя. Я не беру, я просто дивлюся. Із кармана вийми. Я не брала. Дівушка. Перестань тут мені строїть глазки. Сказано тобі вийми і полож. Ми не в гостях у тьоті полі. Тебе предупреждали, щоб слухалась наших законів. А то ж каюк буде, Маринка, і не надо прикидуватися самою невинністю. Клади. Колись у трамваї мене зловив контроль. Я не мала квитка, але так переконливо доводила, що був і загубився десь між зошитами, так ридала, так кліпала очима, що ті дві тьоті мені повірили і відчепились. І я взагалі не жадна. Та не брала я. Маріночка, лучше буде, як ти сама зараз усе положиш. Бо, бачиш, це ж не предмети. Їх у світі вже нема. Вони давним-давно вмерли і тут лежать. Ти що думаєш, винести звідси вмерлий предмет, якого у світі нема? Нє, ну подумай, подумай. Звідси не вертаються ніхто й нічого. хвать хвасть, Ми не в дідському садіку. Давай я одвернусь, а ти ложи, не стидайся. Вона одвернулась. Я зовсім не жадібна. Ну зовсім предмети, речі для мене нічого вони не значать. Хіба що краса, як воно переливається, просто діставати і милуватись часом. Ну хіба їм важить, щоб усе тут лежало по місцях? Он його скільки понакладано, понакидано. Ніхто не рахує, ну подумаєш, якесь одне малесеньке. А я б тішилась. І не те, щоб мені шкода було покласти його на місце. Просто я вже звикла до того, що воно моє, я його маю. Я його сховала. Ех, ну й хай тут лежить. Далі йшли Серванти з дзеркалами, запхані книжками. Книжки теж предмети. Мармурові статуї, цілі, непощерблені, непотріскані, картини в рамах, одна на одній, перемішані, то великі, то малі, якісь і знайомі клапті трапляються, російські художники, характерні такі, ну, ви розумієте, а он старіший, італійський. Тільки в музеях вони чогось темні чи потріскані, а тут як новенькі, блищать лаком. Купи паперових акварелей, всяк так скинуті, але не порвані, не вицвілі. Я знову спинилася, щоби їх порозглядати. В картинних галереях акварелі чомусь вічно запихують у темний куток, хоч мобілкою собі присвічуй, щоб добре їх роздивитися. Я їх люблю. В них вода є. На дерев'яні вішалці наді мною висіли якісь прозорі шарфи. Чи шалі з тонкою вишивкою. Повільно ворушилися, як крила, піднімаючись високо, опускаючись низько, ніби жили. І я помітила, що всі предмети на цьому чистенькому смітнику живуть самі собою. Одні повзуть угору, інші падають, відкочуються. Несподівано скручуються зміями довгі коралові намиста. В сукні, наче підхоплені вітром, якого немає, піднімаються і, як пташки, Сідають на самі вершечки хистких споруд зі стільців і старовинної цегли. Я була подумала, що вони це робили самі, якимось магічно хімічним чином, так ні. Між купами на землі бродили малесенькі чоловічки, майже зовсім прозорі, тільки трошечки світилися жовтим полум'ям. Вони мали короткі вила і тими вилами порядкували. Хто це, Наташ? «Да це хаос. Не дивись на них довго, не можна. І пашлі, нам ще йти йти і йти. І так вибрала тобі саму коротку дорогу в цьому свинюшнику. А нащо вони так роблять? Слухай, ти давно стала інанною? Да вже років десять. Воно й видно, нічого не шариш. Ті речі, ну предмети, про які там народ згадує, мусять бути зверху, понятно? Озирнулася і подивилась. Дура, ти, Марина, я тобі скажу. Що сюди поперлась, вообще не пойму. Могла б ще жить і жить. А я й буду. Вдвойні дура. Звідси не вертаються, дорогая. Тобі що, не казали? Слухай, а ти хто? Неті? Ти сторож тут? А чому при воротах отой другий стоїть? Крадій. Що? Звать його так. А чого при воротах? А ти? Хто б я не була, щас я главна, і що скажу, то й робить будеш. Доступно? Да. Ну й хорошо, пашлі. На комп'ютерному столику стояли черевички, ну зовсім такі, як мої, їх гноми хаосу якраз перед носом нам поставили. Наташка йшла вперед, спльовувала, їй хотілося курити, але чогось не спинялася. Ми вже минали якийсь лабіринт дзеркал, книжок, книжок у дзеркалах, рамок тих дзеркал, відбитих одне в одному. Книжки не стояли на полицях, просто лежали купами, гарні червоні, жовті, чорні, зелені. В різних палітурках різними мовами, з малюнками і без. Свічадаті ті були дивні. Вони показували не все і не так, як воно було. Крім книжок, там віднілися кімнати, коридори, зали, світло ламп, переливи невидимих водограїв, якийсь одяг щільненько, плечико до плечика, або просто біла стіна, плитка чи жовті шпалери. Ніби зібрано те, що цим дзеркалам за життя найбільше намозолило очі. Я заглянула в одне. Хотіла побачити, чи ж дуже страшненько мене підстриг отой труп. Але відбилася я там так, що не впізнала себе, ніби не в люстерку, а в якихось уламках, кривих, перемішаних, частково згублених. Заглянула до іншого криве щось потріскане з чорними плямами, де дзеркальна поверхня повідставала від скла. У третьому ледь проглядався мій обрис через пил, павутиння та мушині сліди. А книжки відбивалися у ньому як у новенькому. За дзеркалами і книжками пішли базарні прилавки. На прилавках лежало багато каструль, фартухів і ножів. Більше нічого. Всі ножі були тупі. З фартухів скрапувала вода, дзенькаючи, до калюш. І тут, нарешті, Наташка всілася за один прилавок. Їй дуже личило. Мені аж захотілося спитати По чому ніж? Ледве стрималася. Наташка потерла ноги. «Ух, Устала. Дістала цигарки і закурила. Не вистачало тільки затріпаного товстенького романчика, щоб лежав поруч неї такого малого формату в м'якій обкладинці, з намальованою дівкою в рожевому і підписаного чиїмось іменем, коряво кульковою ручкою, щоб не загубився по руках. І було б тобі чисто то, що треба. Напевне, вона колись працювала продавщицею на базарі. Страшно уявити, як ці дівчатка живуть у тих же квартирах, де складають товар, по три чотири сплять разом на вузьких диванах, слухають на кухні музику з побитого магнітофончика, випивають і обговорюють любовні невдачі. А коханці їхні базарні босики або дрібні бандюшки. Хоча з чого я вирішила, що це погано. Може, їм там весело. У квартирі пахне секонд хендом, свіжою шкірою або новими парасолями і картонними коробками. Ну, тим, що там зберігається. А вони регочуть і танцюють на кухні. І в них купа гостей, гульня, перекури на балконі, поцілунки в коридорі, біля туалету, і мала дитина котроїсь із них спить на дивані в кутку, одягнута, обнявши погризеного батона. Що стоїш? перебила веселі картинки Наташка. Давай вперед. Оно, бачиш ворота. Давай Електричка гальмувала, в тамбурі товклися пасажири, що зібралися виходити. Я спитала, що за станція? Фастів, відповів хтось. І справді це вже був фастів. Я ледь устигла збігати по рюкзачок до того вікна, де колись було жарко сидіти, стягнути його з кривої верхньої полиці над вікнами і вискочити. Що ж то воно робиться зі мною? Спершу труп той, і зараз напевно заснула. Люди на вокзалі поглядали на мене якось дивно. Нічого не казали. Але дивилися якось дивно. У туалеті тут чимале дзеркало. І я побачила себе. Ви знаєте, я спочатку очам не повірила, а потім зрозуміла, чим привертала увагу. Я була криво і косо підстрижена ножем. На привокзальній площі таксист сварився зі своїм пасажиром. Дитину пасажира знудило, і таксист тепер дуже матюкався і казав, що йому треба обшивку крісел міняти. Дитина, не розбереш хлопець чи дівчинка рочків трьох. Стояла тут таки і верещала з переляку. Біля входу до вокзалу пурхали горобці, поїдали лушпайки від соняшникового насіння. Було темно, бо поки я їхала, вже настав вечір. Я задивилася на горобців, як вони скачуть, і раптом упізнала одного з них. Тоді покликала Елфі. І він підлетів. Це був мій горобець, його звати Елфі. Так себе називала одна на рідкісту з тусовки готів. Вона мені діяла на нерви всім. І своїми млосними очима, і лінивим голосом, і тим, як одягалась, і самовпевненістю, а найбільше безпросвітною тупістю. Таких дуреб я більше ніде не бачила. Вона вічно тикала мені почитати якісь свої поганючі вірші про те, як вона чекає єдиного й коханого, або новели, написані у формі потоку свідомості. В мене аж руки тремтіли від злості. Я дуже старалася стриматись і не порвати ті її зошити, обліплені наклейками з жувальних гумок. На дрібні шматочки, я не знаю, що тепер із нею. Здається, діждалася єдиного й коханого, і тепер живе з ним, носить щодня халат і щаслива. Зате мого горобця звати Елфі. Він оселився у нашому скверику і доїдає після нас усі сухарі. Поки він їх доїдає, ми балакаємо навіть квартирку відчиняти вже не треба, і так усе зрозуміло. Тепер, зустрівши його на вокзалі, я подумала, що добре було б застрахуватися на випадок чогось такого якого такого не розуміла, але те, що відбувалося, мені не подобалось. Тому я підкликала його і сказала Елфі, мій горобчику, слухай мене. Я була дуже пафосною. Хотілося сказати щось небанальне, героїчне, гарне, щось таке, щоб він добре запам'ятав і разом з тим корисне. І щоб воно мені допомогло, а то хто його знає, чого тут чекати. Слухай тепер, я можу втрапити в якусь халепу. Не знаю навіть, що я побачу. Я взагалі нічого не знаю. Слухай, Елфі, лети зараз до Львова, але якщо настане день і ти не знайдеш мене у Львові, то дочекайся вечора і лети на личаківський цвинтар, пошукай там капличку, де буде світитися. Ти її легко знайдеш увечері. Придивися до щілинок між плитами. Зодної пробиватиметься світло. Коли стихнуть кроки. І останні студенти шухачі жахів підуть до своїх гуртожитків пити чай і розказувати те, чого на кладовищі ніколи не буває і чого не бачили, тоді раптом зірветься сильний вітер і відкриється плита каплиці. І звідти вийде старий дід із сивою кошлатою бородою й уламками обруча корони у сплутаному волосі. Його звати Енліль. Не підходь до нього, він нам не допоможе. Почекай, коли він піде геть разом із вітром. Тоді. Коли місячне світло впаде на плиту, зі склепу вийде другий старий дід у довгому чорному вбранні, з уламком срібної палиці, яка колись була довгою, довгою, а тепер схожа на милицю. Це нанна. Не підходь до нього, він нам теж не допоможе. Він піде і проміння місяця помандрує йому вслід вони залишать гробницю відкритою сиди, аж поки до неї приблукає такий бомж із кравчучкою, на якій вестиме картату торбу. Це Енкі. В його торбі сплутані нитки і цілющі трави. Він багато відає. Розкажи йому про мене він знає мову горобців і тебе зрозуміє. Він тобі порадить, що треба зробити, якщо мене доведеться рятувати. І ми попрощалися. Я пішла до якогось вокзального ларочка, купила собі каву і випила її швидко, обпікши язика. Колись, як я ще маленька була, при кожному вокзалі був ресторан чи кафе. Он Станіслав Лем, яке розкішне майбутнє придумав у поверненні з зірок, а ресторан із танцями на вокзалі таки є в тому його майбутньому. Придумати вокзал без ресторану в нього фантазії не вистачило. Ну, але все. Каву допила, скоро їде електричка на Вінницю. Вона через козятин, там вийду і пошукаю, чим добиратися далі. Сподіваюся, більше нічого зі мною не буде. І нічого мені тепер не страшно, бо щоб зі мною не трапилось, елфі мене врятує. Мій горобець, електричка на козятин стояла тут аж 20 хвилин, але я на силу на неї встигла, боялася вийти на перон, щоб не лишитися там самій. Люди вже не дивилися на мене, як на ідіотку. Я трохи позаплітала волосся там, сям і почало здаватися, що так і треба. В електричці не було де сісти. Ох, і народу ж пренату вінницю, і так пізно. І що воно за місто? Мені чогось здається. Що дуже нецікаве, бо зі мною в класі вчився один хлопець на прізвище Вінник. Він ще до Юлі щось там чіплявся. Ну, ми ж і ще й однокласниці колишні до всього за однією партою сиділи. Той вінник був дуже нецікавим, слинявим типом, низеньким, занудним і банальним. Електричку смикало і теліпало смерділо брудним поїздом і потом багатьох людей. Прямо перед носом у мене хтось читав газету з великими буквами і кольоровими сторінками. Захотілося до туалету. Дарма я пила те пиво, ще й каву, і води пляшку. Хотіла попросити, щоб якась бабця подивилася за моїм рюкзачком, але вартої довіри бабці не знайшлося, то я пішла проштовхуватись між людей з рюкзаком. Він не важкий, там майже нічого немає. До туалету довелося долати аж три вагони. Туалети тут тільки у третьому, п'ятому і сьомому вагонах, як мені пояснив якийсь дід. Я вже йому подякувала і пішла. Коли раптом зрозуміла, що візерунок на його маринарці був зовсім і не візерунком, а фразою: Інанно, зоря Сходу Сонця, Навіщо йдеш ти у країну смерті? Чи не серце твоє кличе тебе? Серце в мене забилося швидко, як дурне. Я глибоко вдихнула повітря, що пахло поїздом, і стала думати про силу інанни. Мені Шамаш, Бог Сонця, казав колись. Що в Інанни має бути сім магічних знаків сили, сім предметів, які вона тримає при собі і ніколи нікому не віддає. Я думала, що він збрехав, бо коли стала Інанною, мені дали тільки тоненьке намистечко синіх камінців, а більше нічого. Шамаш він ще й досі Шамаш, хоч тоді вже був старий старий, ледве ворушився, розповів мені тоді, що я матиму силу інанни, коли знайду сім знаків сили. Але я перепитала Венкі, і той відповів, що не тільки так, сказав, що я можу ще пройти через якісь ворота, котрих теж сім. Але казав він тоді, так не треба робити, бо це смертельно небезпечно, а мені ніяк не можна помирати зараз. Я спитала, чи знала це та, що була до мене, але вона не знала і знати не хотіла. Вона була черницею, все життя відмолювала свій тяжкий гріх, що вона давня богиня інанна. Я постояла в тамборі, подумала про те, що навколо діється, і спробувала зрозуміти, але від переляку ще більше хотілося до туалету, просто сил не було терпіти, і, нарешті, в третьому вагоні я знайшла косенькі дверцята, штовхнула їх, вдихнула туалетного смороду, зачинила і побачила той самий труп. Труп стояв, спершись об стінку, і тримав у руці здоровенного залізного ключа. І нанно прохрипів. Чим будеш платити? Платити? Корися законам нашого царства. Мовчи і виконуй наші обряди. Всесильні наші закони. Ми тебе не кликали. Сама прийшла. Та я ж уже заплатила. За кожні ворота треба платити. За кожні ворота. А скільки їх? Труп важко став переступати з ноги на ногу. Хилячись то туди, то сюди і намагаючись підійти ближче. Зараз він мені повидирає рештки волосся. В мене є документи, грошей нема. Можу віддати. Які? Читацький, цей. Ну, студентський я вдома забула. Ну, читацького вистачить? Давай. Я порилась у рюкзаку і знайшла читацький бібліотеки Вернацького. Він був красивий, синій, із моїм фото. Я з таким жалем поклала його на край залізного унітаза перед трупом. Знову новий робити треба буде. Труп брязнув ключем об двері. ФАСТІВ КОЗЯТИН, ТРЕТЯ брама. Дивись собі під ноги, сказала Наташка, не обертаючись. Зелений плащ із капюшоном обгортав її аж до п'ят. Плащ був легкий і лопотів під невидимим вітром. Мені вона дала такий самий. Кругом нас стояли прямі дерева дуби, ясини, клени, липи, ялинки, сосни, пальми, кедри, граби, баобаби, секвої, смереки й інші якісь, яких я ніколи не бачила і не знаю, як називаються. Під деревами хиталися трави. Дрібні неяскраві квітки й інші рослини, як папороть чи лопухи, ще якийсь полин, подорожники і таке всяке. По деревах вилися ліани і наш плющ берізка виноград і якісь тропічні з квітками, соковиті аж хочеться вкусити, тільки вони, мабуть, гіркі, як алое. Сонце світило так, ніби воно висіло прямо над деревами, як лампи в теплиці. Хоча траву затіняло зелене і занадто пишне листя на розлогих гілках. Але тут вона буяла, начебто росла десь. У чистому полі. Наташка. «А? А багато людей ти водиш? Та хватає. Через наш хід ідуть різні забобоння, атеїсти і безбожники або ще всякі оці сонцепоклонники та рунвєровці і, і ці ще як їх. Ну, коротше, неважно. Тільки я їх не вожу, відкрию ворота і всіх ділов. Вони вже якось там самі розбираються. Вони ж пруть не так, як ти. Вони не живі, вони. Фюр, і як комета, за секундочку вже і на місці, а тебе веди. А, я думала, ворота відкриває той труп. Крадій? Нє, він не по цьому виступає. Це тут для тебе такий почот. Дивись собі під ноги. Ми йшли по м'якому моху. Ліс трохи змінився. Стало більше пальм і всяких дерев, яких я ніколи не бачила. А крім того, повно квітів. Замість лопухів полину. Та зілля під деревами між деревами по моху цвіли квіти всіх кольорів і форм, білі лілії з червоними серединами, здоровенні гладіолуси, хризантеми, пухнасті, ласкаві, і ще, і іще. Не знаю, як вони називаються, ну оці, котрі, коли продають, то накручують надріт, щоб не швидко в'янули. Ромашки, і сині, і білі, і жовті, і червоні, рожеві, блідоблакитні. Тюльпани. Аж в очах рябить від тюльпанів, блищать і пахнуть. Вони всі тут пахнуть квіти, хто чим може, але невидимий вітерець зносить кудись хмару запаху, майже не чути. Цікаво, якщо я їх нарву великий букет, що зробить Наташка? Змусить мене посадити на місце? А чого? І змусить. А вони ще й поприростають назад, де росли. Тільки я буду попівдня шукати кожній квітці її стеблинку. Квіти ставали все пишніші. І високі, такі, як дерева, і нижчі бували, як кущі з гілками, квітками, і зовсім малі, дрібненькі, всі цвіли, всім вистачало простору і сонця якимось загадковим чином. Я не знала назви жодної з них. А потім ми дерлися через хащі зовсім доісторичні, не вистачало тільки липких кусючих мошок і реву динозаврів, а то все було б як у тих фільмах, що Олег любив дивитися. Сяде в неділю і дивиться, як якась потвора кудись іде. І динозавр динозавра жере заняттячко на недільний ранок. І тут я почула рев динозавра. Я спинилась і прислухалася. Ревів динозавр. Якийсь туман поповз і швидко угорнув усі ці хащі. Я вже нічого не бачила, і втретє заревів динозавр. Наташка. покликала тихенько, а потім голосніше і ще голосніше. «Наташка!» У тумані щось заклекотало, закричало на різні голоси, тонко занявчало, заворушилося, затупало. Туман весь ожив. Над головою пролопотіли крила. Ще і ще. Десятки птахів різних розмірів металися сюди-туди, тільки я їх не бачила. Стрекотали, вили, гарчали якісь звірі. Хтось засміявся майже людським сміхом. Шурхіт і тупіт всюди, з правого боку, з лівого. Я злякалася, що зараз із туману вискочить чудовисько з трьома головами. Вискочила Наташка, вона була бліда і злюща і дуже люта. Ти, подружка, совсем ідіотка кончена, і пропала десь у тумані між реву, крику і виску. Маленька пташка в польоті налетіла на більшу і, падаючи, вчепилася кіхтиками мені у лікоть. Ми з пташкою дивились одна на одну перелякано і не знали, що робити. Ти неті? спитала пташка. Ти балакати вмієш? спитала у пташки. Да, бо я персонаж. А ти неті? «Нє, я і Нанна. А що ти тут робиш? Чекаю неті. То ти зробила цю велику шкоду? Яку шкоду? Ну, всіх збудила. Кого? Звірів. Яких звірів? Ну, тих, що тут? Померлих звірів. Вони весь час сплять і сплять. Ти їх збудила? Я, чесне слово, не хотіла. Я не знала, що тут є якісь звірі. Тепер їх доведеться знов приспати всіх. Пташка перелетіла мені на плече. На плечі було незручно, я її не бачила, а вона лоскотала мені пір'ям шию. Пташка була щось таке, чи то дуже велика ластівка, чи то малесенька сіра ворона з тонким червоним дзьобом. Ти сядь, чого стояти? Ще ж довго. Пташечко, я поспішаю. Куди? Та туди. За ворота. А, ну справді, ти ж і Нанна. Тоді пішли. Я можу тебе трохи провести, поки не ті зайнятий. Давай, бо мені дуже не хотілося бачити Наташку. А потім він нас дожене. Він? Неті це вона, Наталка. Да? Раніше був чоловік. Я чула, що тепер жінка, ще її не бачила. Вона дожене, вона тут не так, як ти ходить. Я сердилася на Наташку, бо вона сердилася на мене. Не попередили, як тут що, зробили мене винною, ще й злитися на мене? Прямо, прямо під гору, сказала пташечка. Я її послухала і пішла під гору. Ступати було легко, глина. А гора полога. Пташечка не злетіла, сиділа й далі на плечі, тільки вчепилася міцно пазурами, крізь светрик відчутно. Так ми йшли мовчки все під гору, під гору. Я не втомлювалася тільки від туману на мок одяг, верески, кроки і шум крил затихали десь за нами. І коли, нарешті, піднялися на вершину, туман зовсім розсіявся, стало тихо, і я побачила звірів. Уся долина, яку нам треба ще перейти, всі гори ліворуч і праворуч, поки видно і напевно й далі, все зайняте сплячими тваринами. Прямо біля мене, міцно притулившись одне до одного, як кури в курнику, спали великі птахи. Схожі на орлів. Може, то і були орли, а може, грифи або канюки. Не знаю, я зовсім не розбираюся в орнітології. Нижче на каменях, групами, довгими стрічками, які заходили за горизонт в обидва боки, все дрібніші пташки. Лелеки, білі, сірі та чорні, чаплі, рожеві фламінго, які чогось були не рожеві, а жовтуваті. Великі гуси, чорні, сірі, в крапку. Лебеді різних кольорів, лебеді чогось були навіть сині. Ворони. Ворон дуже багато. Ми йшли і йшли, а вони сиділи і сиділи, спали, поховавши носи в пір'я. Були ще качки і кури, індики, індокачки, чайки, альбатроси здоровенні такі, зовсім не ті, що понад річкою літають, деякі чайки чогось були рожеві. Папуги, канарки, горобці, щиглики, посмітюшки, шпаки, синиці, снігурі, дятли, сороки, знову горобці, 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 голуби всіх кольорів рядами, як нитки муліне в мотках, за кольорами, як пряжа у великому магазині, і усі ворушились у вісні, дихали, струшували крильцями, іноді посувалися. Нарешті пташині ряди закінчились, і стежка теж. Ми вже спустилися в долину. З краю спали. Жирафи. Не знаю, як іти по їхніх спинах. Пташка мовчала. Крайня жирафа відкрила сонні очі. Вибачте, можна ми пройдемо. Жирафа заплющила очі і лягла спати далі. Вони не розуміють, обізвалася пташка. Я думала, вона заснула. Вони не вміють балакати? Не вміють. Тільки птахи балакають? Птахи теж не вміють. Вміють тільки персонажі. Ну, з казок, із книжок. Забуті персонажі, так? Пташечка промовчала. Ти, вибач, пташечко, я не про тебе, я так, собі сама. А як мені далі йти? По жирафах? Жирафи від мого голосу заворушилися. Краще мовчи, цвірінькнула пташка. Обережно переступай через них. Я полізла через жирафові шиї, як через повалені дерева. Далі були слони, ведмеді, здоровенний зоопарк, де всі клітки відкрили і тварин поприсипляли. Спочатку намагалася ступати дуже обережненько, щоб не розбудити якогось тигра, потім побачила, що по них хоч танцюй, будяться тільки від людського голосу ведмежі лапи, вовча шерсть, заячі вушка, котячі вуса, собачі хвости, сонних білочок можна брати в руки, вони як плюшеві іграшки, тільки теплі і м'які лоскочуть вухо і щічку. Водяні видри мокрі, щурі та хай собі лежать. Кротини сліпі, в них є очі, тільки закриті, бо сплять. Коні не сплять стоячи, лягають і сплять. Корови так само. Свині не рохкають. На свинях я послизнулась і жахливо перелякалася, впавши між них. Згадала історію про одну дуже злу жіночку з того далекого поліського села, куди ми їздили що літа по чорниці. Жіночка всіх кляла, з усім селом була в сварці. Чорнорота баба. Нам жалілася, які навколо ходять придурки, розпусники і жлоби, що в них у житті тільки одна ціль її бідолашну, нещасну мучити, з неї знущатись і її голки під поріг підкидати. Раз прокляла вона попатамтешнього, кричала, що йому неуку тільки свиням правити і щоб він її не повчав. Прийшла додому, пішла свиней годувати, впала, і свині її з'їли. Погризли, ховати не було чого. Ті свині з цієї історії теж десь тут є, напевне, і бабині свині є, як добре пошукати. Королі від зайців відрізняються кольором шубки і товщиною. Зайці худіші, а сплять усі однаково, покірно. Можна брати за вуха і відкладати на інших зайців, щоб було де пройти. Маленькі кошенятка притулилися біля кішок своїх мам. Як вони їх знаходять, якщо там їх топлять ще сліпими і мокрими? Цуценята ні. Суценята сплять окремо, кожне саме по собі. Коли їх гладити, трошки помахують хвостиками вісні. Кішок гладь не гладь не реагують ніяк. Тхори і куниці як кліпси. Якщо їм розкрити пащеку і впхнути туди рукав свого светра, тримаються, можна їх підняти. Я собі цілу гірлянду куниць навішу.